Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь і вам буде смачно! Ну що, друзі, сьогодні хочу поділитися з вами чудовим рецептом швидкого, але дуже смачного хліба без замішування. Робити ми його будемо із цільнозернового борошна. З мінімум доданих дріжджів і багато-багато насіння додамо. Обіцяю, це буде так: смачно, ароматно, хрустко. Одним словом, по-домашньому. І на все це ви витратите не більше кількох хвилин на приготування тіста, а вже підходити хліб буде стільки часу, скільки ви, власне, маєте. Тому обов'язково збережіть цей цікавий рецепт. І він вас ще не раз виручить, коли у вас зовсім немає часу на замішування тіста. Для приготування тіста нам потрібні вода, суміш трав, оливкова олія, цільнозернове пшеничне борошно, свіжі дріжджі та сіль. Всі інгредієнти, як завжди, я вкажу під цим відео. Як я говорила, тісто робиться дуже швидко і просто. Беремо свіжі дріжджі або сухі, але в три рази менше. Додаємо воду кімнатної температури, перемішуємо. Далі додаємо сіль та оливкову олію і ще раз трохи все розмішаємо. Все, в кінці додаємо борошно, я додаю пшеничне цільне зернове, та італійські трави або інші спеції, якщо хочете, чи трави, або й зовсім нічого не додавайте. Все, перемішуємо просто до однородності, щоб не було грудочок. Все. Тісто готове. Вбираємо його зі стінок, накриваємо харчовою плівкою, робимо кілька проколів, щоб тісто дихало, і все. Лишаємо його при кімнатній температурі на 1-2-3 години, скільки маєте, або на цілу ніч. Для присипки хліба я використовую суміш насіння. Тут і кунжут, і соняшникове насіння, і льон. Цього разу моє тісто підходило рівно 3 години, ну, стільки в мене було часу. Все, пересипаємо його на стелене пергаментом деко. За допомогою шпателя чи ложки, чи ножа формуємо ось такий батон. Дивіться, духовка тим часом вже нагріта. І присипаємо за бажанням зверху сумішу насіння. Ось так виглядає хліб перед випічкою. І все, друзі. Цю заготовку хліба відправляємо вже розігріту духову шафу до 220 градусів на 30 хвилин. Далі зменшіть температуру до 190 і випікайте ще 30 хвилин. І вже через годину, друзі, погляньте, який гарний батон у нас вийшов. Ну, дуже красивий і ароматний такий хлібчик чудово підійде як до звичайного, так і до святкового столу, тому що це красиво, смачно, ароматно і не потребує багато часу на приготування. Тому, друзі, поки ви будете готувати новорічні салатики, основні та гарячі страви, Замішайте тісто на початку і залиште його в спокої. І вже скоро салати будуть готові, і хлібчик теж. Як бачите, друзі, всередині хлібчик виходить нереально пухкий, не дивлячись на те, що повністю приготований із цільнозернового борошна. Тому, друзі, щиро раджу вам спробувати цей рецепт. Мене особисто він не раз виручає. Якщо я маю дуже багато роботи і не маю можливості довго возитися з тістом, я просто замішую ось таке. Тісто і залишаю його вже на стільки часу, скільки в мене є, або й на цілу ніч. І ось такий хлібчик вже зранку буде на столі. Щоб побачити більше відео, переходьте на канал, підписуйтесь і натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити свіжих рецептів. Тут на каналі ви знайдете багато рецептів на будь-який смак та бюджет. Тут на вас чекають рецепти різдвяної випічки, новорічні страви, дієтичні страви. Переходьте на будь-який рецепт, натискайте сюди і побачите переклад рецепту трьома мовами. Друзі, не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Вам не тяжко, а мені приємно!